Рассказ про то, как два хохла, всю жизнь прожившие в Казахстане, обсуждают на досуге теорию Чарльза Дарвина на останках языка диких предков. Якось вечер в Казахстане два хохлы сидели в бані. На повістки дня горілка, бульба, яйця, шмат, сальця. Миколай, кажи на милость, ото як на світі появилась? Ну, взять хотя бы для примеру, ну, морда вашого лица. А точнее, кто твой пращур, кто твой предок настоящий? Ну, кажись, Богдан Хмельницкий, ну, а далі кто там знал? Тоже ж тут малоруський, із Січі, із Запорозької. Мабуть, даже самий Цезарь тоже сало вважав. Як у тим усяким гавлам надавав він по мусалам, свінтус-сальтус як побачив, хоч шматок і ніг. Клеопатрі каже, ну-ка, заваргань галушки з луком, а не то в Олександрію к Нефертіті убігу. Що ти кажеш мені, Микола? Разві ж Цезарі з хохолов? Чи ж вшивий італіяшка та ходяга як рахит? Ти ж позориш Запорож'я, голова твоя бульдожія. Просвіщайся, як побачиш. Слухай мене, паразит. У Кувандики діло було, я варив собак на мило. У Кувандики, да чорта, як нерезаних собак. Градишка просвіщений, не дивиш удаленний. Ну, однако, як уздуру, я забрів в універмаг. Ну, і там, крім одежонки, купував собі книжонку. Написав її Чарльз Дарвін, башковитий був мужик, як ото там із букашек, із соплей та таракашек, як ото із всяких тварей. Появився чоловік, об'ясняю, популярно, інтересно буде і гарно. Ось, приміру, взять омеба, це по-нашому сопля. Та омеба поначалу у водойомах ночувала, ну, а потім в ютитві зародилася місля, і що ото собі я маюсь. В одиночку розмножаюсь, дай-кось вилізу на сушу, кандидатів погляжу. Мабуть, хтось підвернеться, і там много всяких в'ється мужичків, членістоногих, на лазорєвом пляжу. Ось до пляжу підпливає, а там його ж піджидають. Сразу два членістоногих, ну, шури-мури і пусти. Лет там тисячу повозилося, там дитишки появились. Симпатичні такі, гарні хлопчики, глисти. І пошли шустріть повсюду эти мікро-чудо-юди. Земноядних, плотоядних, без розбору всіх подряд, у всяких там ракообразних, склизьких, шивок безобразних, фінкозорі, хвости в гриву. Тільки тухвірки летять. Ну, а далі к мезозою, а мабуть, к палеозою. Істреби всіх опонентів стали ввесі набирать, у крокодило привратились, у придніпрові розселились. І научилися горилку із поборотника гнать. Ну, а коли похолодало, і горилка і спасала. Динозаври, ти не пили, поплатились дураки. Правда, був один там п'ючий, зараз у Шотландії живущий, русський. Нюся його кличуть, спіть на дне Лохнес ріки. Ну, а далі крокодили превращаються у горилли. Псевдоними це такі, від горілки понімать. Ну, а коли морозно стало, шерсть усіх повиростала, і сусіду стрип на шею, закусь тобі ж добувать, а на дереві тім банани, гарбузи та баклажани. Тут один із них змікає, самий ушлий мужичок, наверху сті фруктів більше, значить хавать буду дольше, і з розгона стрип на дерево, ось він к разуму скачок. А на этім самом дереві бойкий був, як брашка в чреві. Еволюція такая, тобі ж значить хто кого, ось воно то само дерево, бач, отростки вправо, влево, корні ветви. А названня дуже гарно у нього. А це древо є такое, гінекологічне. Ось тут ми вінці творення на верхушці сидім. Наш отряд горілка п'ющих, а сімейство саложрущих. І з цієї схеми видно, що хохол не побідім. Де нема настільки в мірі, і в Торонті, і в Каїрі, в Нікарагуа, в Зімбабві, на Погамських островах. І кладя руку на серце, я клянуся салом з перцем, що спокону сотворення мір держався на хохлах. Гарний хлопець був Чарлуха, кусок сала йому вуха. І здається мені, Микола, що він із наших, із хохлов, от тя хрест, клянусь коленкой. Був він Чарлі Дарвіненко, наївай, Миколу, горілки, ну, Чарлуха, будь здоров. Спасибо. Ребята, я вам...